В Ужгороді триває повна модернізація водного комунального господарства. У місті замінюють системи водопостачання та водовідведення, обладнання та обслуговуючу техніку. За останні кілька років тут суттєво знизили втрати води, а ще покращили якість та забезпечили цілодобове водопостачання. Комунальне підприємство «Водоканал міста Ужгород» – це вкрай важливе і стратегічне підприємство для нашого міста, тому що від нього залежить безперебійне і якісне постачання питної води. І для того, щоб воно в такому режимі працювало, ми в першу чергу йому фінансово допомагаємо з міського бюджету. В першу чергу це модернізація застарілого обладнання. Це нові екскаватори, нові крани, нове насосне обладнання, нові очисні системи для того, щоб ми не мали аварійних ситуацій. Насосно-фільтрувальну станцію, що подає воду до центральної частини Ужгорода, реконструюють вперше за останні 90 років. Вкрай застаріле обладнання тут замінюють на нове, енергоефективне. Це дозволить не лише знизити споживання електроенергії, але й покращити очищення води. Глобальні роботи відбувалися на насосно-фільтрувальній станції. Зробили заміну засипки фільтрів. Вугільна і піщана суміш була замінена на цеолітову систему. Повністю були замінені розподільчі дренажні мережі. На сьогоднішній день ми несемо повну юридичну і кримінальну відповідальність за якість води, яку ми постачаємо в систему. Тобто в будь-якій точці міста Ужгорода вода на сьогоднішній день відповідає державним санітарним нормам і є питною. За кошти міського бюджету також встановили два нові резервуари та провели реконструкцію насосної станції по вулиці Легоцького. І забезпечили безперебійне водопостачання мешканцям нового району. Реконструкція насосної станції, яка дала можливість цілодобово забезпечити водопостачання практично всього мікрорайону. Автоматизована система управління забезпечує розхід води лише в потребі споживання, тобто нема там перевищення показників споживання електричної енергії. Працює вже після запуску 3 роки, бачимо, що надійна і практично аварійних ситуацій по даному мікрорайону не виникає. На балансі водоканалу майже 290 кілометрів комунікацій. Більшість з них старі, збудовані ще за часів колишнього СРСР. І давно перебувають в аварійному стані та потребують негайної заміни. За останні 3 роки в Ужгороді було замінено 14 кілометрів застарілих водопровідних мереж. У результаті аварій поменшало, а якість води стала кращою. Для того, щоб зменшити втрати питної води, яка доставляється з цих підземних водозаборів, ми міняємо ділянки водопроводів. Це вулиця Можайська, вулиця Шумна. На площі Шандора Петрів також ми замінили ділянку аварійного водопроводу. Зараз вже замінили також ділянку водопроводу аварійного. Це на вулиці Капушанській, це на ділянці від проспекту Свободи до вулиці Грушевської. Також ми замінили ділянку водопроводу на вулиці Грибоєдова. Проводячи такий комплекс робіт, ми цим самим покращимо якість питної води, а це в свою чергу здоров'я наших людей. Комплексна модернізація міського водного господарства в Ужгороді дозволила щороку зберігати 75 тисяч кубометрів води та економити майже 1 мільйон 400 тисяч кіловат електроенергії. Це майже 3 мільйони гривень, які підуть на подальше покращення міського водопостачання.